как символ того, что принятие ассоциации между Украиной и Европейским Союзом откроет ворота для потока европейских денег в Украину в качестве международной помощи по разным направлениям, по разным секторам экономики. И поэтому мы сегодня призываем международную общественность осуществлять надлежащий контроль за своим финансированием, за своей материальной помощью, которая выделяется Украине, дабы эти деньги не разворовывались по пути, а доходили до конкретных проблем и их решения, которые будут полезны для украинского народа. Ну, вот. Я ще хочу додати, що приблизно ось тут 210 тисяч євро. Це той хабар найбільший, який був зафіксований в Україні там розміром 2,5 мільйони гривень. Тобто ви можете уявити, що це фактично копійки. Те, що там зараз викрито, це взагалі не підтверджує тих об'ємів там масштабів корупції. Тому хай українська влада працює над зменшенням рівня корупції, а справді європейці, які щиро допомагають українцям у вирішенні цих проблем, все ж таки зрозуміють, що без належного контролю ці гроші підуть на вітер, як зараз у всі. Добре, добре. Ні, один раз оплей, і ми ще... Добре. Ну що, господа? Надеемся, что это последние деньги, которые сгорают и вообще идут на ветер, и все больше и больше внимания будет к теме коррупции.